Пакети 20х30 з клейкою стрічкою. Вже декілька разів мені покупці задають питання, що пакети приходять великі. Вони приходять невеликі. Як вимірюється пакет? Ця сторона 20 – це ширина пакету. Отак 20. А 30 йде довжина по обрізну лінію. Отак, по обрізну. До обрізної ця довжина 30 до загину. Яким чином виглядає пакет з клейкою стрічкою в готовому, вигляді у використанні? До загину 30, потім загинається. Тобто 30 – це не вся довжина, а тільки до обрізної лінії. От так вимірюється. Тому пакети невеликі, а самий розмір вказан вірно. Просто вимірюється з клейкою стрічкою завжди до обрізної лінії.